На Майдані Незалежності в останню дорогу провели 53-річного сержанта Ігоря Гмитра. Чоловік проживав у Тинному, там закінчив 17-ту школу, повідомляє сайт Рівнеради. Пізніше працював інкасатором у банку, а в останні роки – слюсарем у Рівнетеплоенерго. Мав досвід служби в армії, а після повномасштабного вторгнення у травні минулого року отримав повістку. Ігор Гмитро загинув 25 листопада цього року внаслідок підриву під час виконання бойового завдання на Харківщині, повідомили у міськраді. У нього залишилася дружина та син. Поховали військовослужбовця на алеї героїв кладовища Тинне. Дуже хороший був хлопець. Ріс, виріс, працював він інкасатором. Дуже спокійна, позитивна людина була. Дуже шкода. Ну і прийшла повістка йому, і він пішов захищати нашу Україну.